Якщо вашій дитині 3 рочки або більше, то саме час познайомити її з таким календариком від Юбі. Його наповнення та яскравість будуть ідеальним доповненням дитячу кімнату. Вивчайте погоду, годинник, пора року, дні тижня, числа та місяці. Рухомі стрілки на годиннику навчають маляток розрізняти години та хвилини. Змінювання погодних умов і пір року сприяє розумінню природних явищ. Дитина може ігровим шляхом давати імена пташці та налаштовувати годинник, стимулюючи уяву та логічне мислення. У наборі є все необхідне для навчання та гри. Календар з підставкою, а також пластикові кнопки для днів тижня та чисел місяця. Це робить навчання не тільки захопливим, а й допомагає розвивати моторику та креативність. Моєму синочку відразу сподобався календарик. Він завжди з захопленням та цікавістю рухає стрілки годинника, питаючи мене, котра година та як правильно виставити велику та малу стрілочки. Полюбляю міняти пору року та місяці. А найбільше подобається виставляти погоду.